В Україні почали боротися з цькуванням у колективах. Спочатку набув чинності закон щодо протидії булінгу. Він стосується лише дітей і вчителів. А для протидії приниженню на роботі у Верховній Раді зареєстрували новий законопроект. Це явище має іншу назву – мобінг. В трудовому законодавстві деяких європейських держав є поняття «мобінг», яке означає прояв дискримінації або психологічного насилля. Усе це в більшості випадків робиться навмисно, аби спровокувати людину, щоб вона звільнилася сама. Практика булінгу нам показала, що є досить дієві механізми для того, щоб запобігати такому явищу, як булінг, тобто самого насильства. Україна йде, скажімо так, на розвиток, так? І вже ряд європейських розвинених країн закріпило собі це поняття мобінгу. Я думаю, що Україні це безумовно є потрібним. Ініціатори законопроекту вважають, що він покликаний привести норму українського законодавства у відповідність до європейського і захистити людей від дискримінації і психологічного тиску в трудовому колективі. За це кривдника пропонують притягати до адміністративної відповідальності. Психологи ж кажуть, що мобінгу можна уникнути. В першу чергу, для того, щоб цього явища не було, потрібно комунікувати між собою, щоб ця комунікація була здоровою, щоб конкуренція теж була здоровою, не переходила за межі допустимих меж здорового глузду. І щоб відбувалися також неформальні спілкування, тому що неформальне спілкування дуже часто також злагоджує, знижує цей рівень негативних емоцій, рівень якихось неприязні особистої чи конфліктів. Людині, яка вже стала жертвою мобінгу, психологині радить об'єктивно оцінити ситуацію і спробувати залагодити конфлікт або ж змінити місце роботи. А щоб не стати жертвою кривдника, на думку Христини, варто відразу себе правильно позиціонувати в колективі і дотримуватися корпоративної етики.